Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей – 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 700 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили троє водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшов 71 виклик. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 57 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні 18 освітніх закладів Хмельницького призупинили освітній процес через перевищення епідпорогу захворюваності на грип та ГРВІ. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти і науки Світлана Губай. За її словами, карантин розпочався у таких закладах загальної середньої освіти, як гімназія номер 2, колегіум імені Володимира Козубняка, ліцей номер 17, НВО номер 1, школа дитячий садок, НВО номер 5 імені Сергія Єфремова, НВО номер 28, НВК номер 2, НВК номер 4, НВК номер 6, номер 7, ліцей номер 15 імені Олександра Співачука, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 21, 24, номер 27 імені Дмитра Іваха, номер 13 імені Михайла Чекмана, номер 22 імені Олега Ольжича, загальноосвітня школа першого ступеня номер 4, спеціальна загальноосвітня школа номер 33. Окрім того, від вчорашнього дня перебувають на карантині гімназія номер 1, спеціалізовані загальноосвітні школи перших-третіх ступенів номер 8, номер 18 імені В'ячеслава Чорновола, номер 25 імені Івана Огієнка та НВК номер 10 і спеціалізована школа першого ступеня номер 30. Щеплення котів та собак проти сказу проводитимуть сьогодні з 8 до 10 ранку у мікрорайоні Озерна поблизу кінцевої зупинки біля кафе «Три ведмеді». Про це Суспільному розповів завідувач протиепізотичним відділом Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, вакцинацію проводитимуть у зв'язку із встановленням випадку сказу тварини подалік Озерної. Господарі собак і котів, що проживають у згаданому мікрорайоні, можуть прийти та вакцинувати своїх тварин. Нагадаємо, сказ – особливо небезпечне інфекційне захворювання, спільне для тварин та людей. Характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і призводить до смерті. Хмельницька співачка та бандуристка Марина Круть потрапила до півфіналу національного відбору на Євробачення 2020. 8 лютого відбудеться перший півфінал. Про це Суспільному розповіла артистка. За словами Марини Круть, на Євробачення вона готує пісню її особистої історії та додає, що писала композицію зі своїм саунд-продюсером спеціально для Євробачення. Я буду виступати під номером 4. Відповідно, номер, за який можна відправляти смс, буде 4. Моя пісня має назву «99». Це пісня, ідея якої в тому, що один раз, коли ти впав один раз, ти маєш 99 причин піднятися. Це історія мого життя, це історія, в принципі, я надію, що вона перекликається всім іншим людям, власне. Тому моя пісня називається «99». Співачка вважає, що бандура, з якою вона виступає, – інструмент майбутнього, який вартий представити Україну на Євробаченні. Багато усіх різних артистів і класних пісень дуже буде сильний і потужний в цьому році відбір. Моя ж перевага в тому, що крім того, що я просто співаю і просто у мене є хороший трек, я граю на інструменті, який бачу величезним перспективним інструментом майбутнього, інструментом, який має право представляти Україну на світовому рівні. Я це щиро вірю, топлю за це вже дуже багато років, скільки займаюся, і нарешті прийшов час, коли я можу це показати на широку арену. Марина Круть каже, що відчуває велику підтримку рідного міста і вдячна їм за це. Налаштовано дуже класно, у мене дуже класна команда, я щиро рада, звичайно, важко. Частина моєї команди також Хмельницького. Я надію, що наша творча колаборація спрацює і ми поставимо гарний номер. Неймовірно приємно, адже я відчуваю підтримку свого рідного міста. І я, тобто без цього би і співалось на сцені по-іншому, відверто скажу. А так, спокійніше, класно, коли ти відчуваєш, що за тобою є хтось.
Нагадаю, хмельничанка Марина Круть працює у стилі, який об'єднує електронний саунд та старовинний інструмент. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.